Губернатор Одеської області Максим Степанов вніс усю суму застави за громадського активіста Сергія Стерненка, який з п'ятниці перебуває у СІЗО. Цей факт чиновник підтвердив на своїй сторінці Фейсбук, де розмістив фотоквитанції з перерахунком 600 тисяч гривень. Таким чином, екс-лідер Одеського правого сектору Стерненко, який підозрюється в організації масових заворушень під час протесту у Літньому театрі, може вийти із СІЗО вже у понеділок. Разом з тим, депутат Лиманської районної ради Сергій Щербич, який вже протягом 2 років доводить у суді, що Стерненко його викрав та катував, просив губернатора не вносити за активіста заставу. На його думку, ця людина не повинна перебувати на свободі.